Пологи, які закінчилися в реанімації. У Рівному малюк вже більше тижня перебуває у комі. Батьки звинувачують в усьому акушера і вимагають, щоб його покарали. Усі деталі розкажуть мої колеги. У Рівненській обласній дитячій лікарні медики борються за життя немовляти. Новонародженого хлопчика сюди до реанімації доправили просто з пологового будинку. Малюк у комі вже понад тиждень. Стан дитини вкрай важкий. У дитини діагноз ушкодження центральної нервової системи, мозкова кома 4-го ступеня. Під відділенням чергують мама з татом. Вони вже навіть охрестили дитину просто в реанімації. Назвали Яном. Це їхній довгоочікуваний первісток. Ми постійно ходили на УЗД, ми постійно записували для нашого малого сина відео на майбутнє, щоб потім, коли він виросте, показати йому, змонтувати якийсь невеликий фільм. У тому, що дитина в комі, батьки звинувачують медиків. Анастасія розповідає, пологи були надто важкі, а лікарі відмовлялися робити анестезію чи кесарів розтин. Коли в мене починалися потуги, я казала, що в мене не виходить. Він каже, дівчинка, ти на дискотеку попала. Я казала, я не можу, він кричить до мене, тужся, Жильчук Ігор Євгенович, лікар-акушер, я так розумію. Анастасія народжувала ось у цьому пологовому будинку у Рівному. Лікаря, який приймав пологи, зараз на роботі немає. Очільник медустанови свого колегу не виправдовує. Проте, каже, його поки що не усунули з посади. Запевняє, інцидент розслідуватиме комісія. Створюється комісія з залученням експертів з обласного управління охорони здоров'я. Всі історії даються на рецензію. Історія дитяча, історія доросла. Будуть запрошені рецензенти, члени комісії і роблять висновок. Батьки хлопчика вимагають покарання для Ігоря Жильчука. Звернулися до поліції. За фактами неналежного виконання медичним працівником своїх професійних обов'язків, внаслідок недбалого чи несумлінного до них ставлення, що спричинило тяжкі наслідки для дитини, поліцейські розпочали досудове розслідування за частиною 2 статті 140 Кримінального кодексу України. Якщо провину лікаря доведуть, він може потрапити за грати на 3 роки. Примітно, що це не єдиний інцидент в акушерській практиці Жильчука. Після розголосу цієї історії, жінки, які раніше в нього народжували, наважилися розповісти свої історії ускладнених пологів. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал Інтер, Рівне.